Oczyma Kultury. Сьогодні мало не кожен українець знає про те, що на початку ХХ віку найвидатніший історик України Михайло Грушевський здійснив прорив в історіографії, сформулювавши модерну концепцію історії нашого народу. У найзагальніших обрисах процес, який довів до того, можна накреслити приблизно так. У ключовій для творення модерних історичних наративів епосі XVIII і XIX віків Європа бачила історію бездержавного українського народу крізь призму двох колоніальних історіографій – Російської імперії і Польщі. Наративи обох цих культур, кожна з яких хотіла доказати права на українській землі, заперечували існування окремої історії українців. Причому російські історики відмовлялися навіть визнати факт існування українців як народу. На противагу тим колоніальним теоріям, осмислення власної історії самими українцями відбувалося у декількох стадіях. Наші перші новітні історики Дмитро Бантиш-Каменський чи Микола Маркевич, беручи за взірці традицію козацьких літописів чи анонімну історію русов, наголошували на особливостях українського народу і його вдачі, а проте їхні концепції ще не виходили поза рамки панівної імперської історії. Наступне покоління – історики-романтики Михайло Максимович, Пантелеймон Куліш, Микола Костомаров, Олександр Лазаревський – уже виступили проти імперської схеми, настоюючи на самобутній історії українців, хоча і не зовсім окремій від історії так званої загальноруської. Згодом, у другій половині ХІХ століття, попри гніт царської цензури, історики-документалісти під проводом Володимира Антоновича підтвердили неповторний характер нашої історії, дослідивши маси архівних документів. І нарешті, злам у еволюції історичного мислення про Україну здійснила праця студента Антоновича Михайла Грушевського. Вважаючи суб'єктом історії народ, а не державні утворення чи владні династії, Грушевський сформулював і ретельно обґрунтував на базі історичних джерел схему незалежного історичного розвитку українців. І задокументував тяглість нашої історії незалежно від того, в межах яких держав українцям випадало жити. Його висновки підтвердили згодом інші історики, і сьогодні лише безграмотна або свідомо упереджена, політично мотивована людина бралася б заперечувати існування українців як самобутнього історичного народу. Для більшості з нас це очевидний, самозрозумілий факт. Та чи багато українців, навіть добре освічених, знає про те, що в ХХ віці мав місце ще один, не менш фундаментальний і революційний злам в науці про нашу спадщину? У галузі мовознавства, в студіях походження і розвитку української мови. В ХІХ столітті, а то й пізніше, прихильники імперської російської ідеології без жодних наукових оправдань заявляли, що жодної української мови нема, ніколи не було і бути не може, називаючи нашу мову наречієм російської. Після глибоких студій української мови десятками визначних мовознавців, сьогодні знову ж таки на подібні твердження могла б спромогтися лише людина зовсім безграмотна або цинічний політичний спекулянт. Та однак, питання історичного походження нашої мови досі асоціюється з застарілими уявленнями. Навіть українські вчені найчастіше дотримуються сформульованої росіянами теорії про нероздільну поєднаність трьох східнослов'янських мов, і їхні корені умовляв одній спільній древньоруській мові. Цю теорію автоматично поєднують з імперським твердженням про нероздільно спільне історичне походження росіян, українців і білорусів і про Київську Русь, як мовляв, колиску трьох братніх народів. А проте, видана у 1979 році в Хайдельберзі фундаментальна студія «Historical Phonology of the Ukrainian Language» – «Історична фонологія української мови»
професора Колумбійського університету Юрія Шевельова, ерудовано і високопрофесійно заперечує оту общоруську схему історичного і мовного минулого. Подібно як колись праці Грушевського в історіографії, книга Шевельова – це переломна точка у слов'янському мовознавстві. Адже вона доказує окремішість процесів формування української і російської мов у ранніх стадіях розвитку, заперечуючи гіпотезу про існування єдиної, нероздільно спільної древньоруської мови. Є кілька об'єктивних причин на те, чому праця Шевельова досі не здобула широкого резонансу і не змінила загальної суспільної думки. На відміну від праць Грушевського, які, як більшість історичних студій, є доволі легко зрозумілими пересічному читачеві, книжка Шевельова, як більшість фахових праць історичного мовознавства, з огляду на наукову методологію, вельми складна і зрозуміла в усіх аспектах лише спеціалістам. Число фахових спеціалістів з історії слов'янських мов на Заході дуже мале, а більшість із них – це мовознавці-русисти, які дотримуються традиційних імперських поглядів і які здебільшого зустріли відкриття Шевельова розгубленим мовчанням. В Україні книга була заборонена, і щойно в 2002 році вона вийшла у Харкові в українському перекладі. Без тиску широкого суспільства, для якого докази Шевельова є просто-напросто незрозумілими, ця нова концепція дуже помалу виборює собі місце в українській науці, адже доводиться долати опір старої гвардії мовознавців, відданих завченим теоріям. Але долає вона цей опір невблаганно, і одного дня обов'язково стане наріжним каменем нового українського мовознавства. Теж не без перешкод проникала в інтелектуальний простір України блискуча есеїстика і літературна критика Шевельова, написана під псевдонімом Юрій Шерех. Попри ерудицію і високий інтелектуальний рівень його писань, в 90-х роках процес їхнього поширення і належного визнання в Україні сильно блокував патріарх українських соцреалістів Олесь Гончар, колишній студент Шевельова, який не міг простити давньому вчителеві, що той критично оцінював його романи, які під небеса підносила партійна критика. Щойно в 98-му році вийшло у Харкові видання вибраних есеїв Шереха Шевельова. А про складність процесу повернення його спадщини в Україну можна довідатися, між іншими, з нової книжки Оксани Забушко «Вибране листування на тлі доби». Надзвичайний вклад Шевельова в українську науку і культуру цікавий ще тим, що за етнічним походженням він не українець. Він один із дуже цікавої групи українських німців, які в 20-х роках, покинувши російськомовне середовище, стали відданими патріотами української культури. Серед найвідоміших були авангардист Майк Йоганссен і поет-неокласик Освальд Бурхард, відомий під псевдонімом Юрій Клен. Щиро рекомендую вам дуже цікаві мемуари Шевельова «Я, мене, мені і довкруги», з яких можна довідатися, між іншими, як німець за походженням і син царського генерала став відданим українським патріотом і одним з найвизначніших наших інтелектуалів ХХ віку. А великий вплив на формування світогляду молодого Шевельова мав найбільший геній українського театру Лесь Курбас, який у 25-му році переїхав з театром «Березіль» до рідного Шевельову Харкова. Але про Леся Курбаса поговоримо вже наступним разом. Я, Марко Робертстех, до зустрічі в ефірі на черговому випуску «Очима культури».